Такі собі карантинні конфлікти щодня спалахують в різних куточках України. В столиці неповнолітні хулігани розгромили трамвай біля станції метро Чернігівська. Підлітки спочатку відмовилися надягти маски, згодом вже почали поводитися агресивно. Вони побили кондуктора та стали вибивати вікна у вагоні. Вгамувати дебоширів вдалося лише поліцейським, які, як зазначили свідки, також були без масок. Тим часом в Україні продовжується стрімке зростання кількості хворих на коронавірус. За добу виявили 5133 нових випадки. Однак Міністерство закордонних справ України виступає проти закриття кордонів через пандемію COVID-19 та масштабної евакуації українців з інших країн, як це було на початку пандемії. Вже настала нова реальність. Всі, хто хотів, всі повернулися. Всі, хто вирішив залишатися там, де вони є, залишилися. Тому зараз важливо не генерувати нові міграційні потоки, тому що кожен рух – це наражання себе на небезпеку. Додамо, що за добу найбільше хворих виявили в Харківській, Львівській, Дніпропетровській та Полтавській областях. У Києві та 5 областях лікарні для прийому хворих на коронавірус завантажені вже на 70%. Найгірша ситуація на Донеччині та Луганщині. Там ліжка заповнені майже на 90%. За день померло 107 людей. Нагадаємо, що за статистикою Мінфіну найбільший ризик смертності спостерігають серед чоловіків. Це 2% і 8% серед жінок – це 1,7%.